он патриотически относился к своей стране. Я говорила ему: Жень, может, не надо идти? Он говорит: нет, бабушка, я прятаться не буду. Был женат, имеет сына, 9 лет сыну, прекрасная жена. Очень жалко, очень больно. Це та історія, яка вже формується нашого народу. Тому що ми пам'ятаємо історію Великої Вітчизняни, ми пам'ятаємо Афганістан. Але, на жаль, ми мабуть, почали втрачати своє нинішнє і своє майбутнє. Тому сьогоднішнє міроприємство, скажімо так, це шана пам'яті загиблим. Якби не було, якби не вважався Харків сепаратистським містом, але це єдине місто, яке на Сході утримало